від ваших заходів до реального життя. Подивіться цю таблицю падіння промислового виробництва. Як ми бачимо, це падіння почалося у жовтні 2019 року, коли ніякої коронакризи не було. І кожен місяць, якщо до жовтня 2019 року було зростання, після жовтня падіння щомісяця. Це доводить, що причини економічного падіння сьогодні в країні – це не лише коронавірус, а головне – це абсолютно некомпетентна влада. Це результати, коли до влади приходять неуки, які не знають, що робити, для яких влада – це на велосипеді чи на самокаті. Олег, а я от одного не розумію. Это правительство и этот президент, и вся, это точно люди, которые не воруют, их это не интересует вообще. Да? Где гроши? Да. А где гроши поделиться, дивіться, якщо не хто? Это вы скажете. Значит, ну так це до них треба. Я б посперечався, що не ворують. Тому що загадайте, на митниці, коли вивозять маски по гривня 85, а у нас тут продають їх по 100 гривень. Де різниця в вартості? І це означає, що не платять митні платежі і втрачають бюджет. Так от, причини кризи економічної не тільки коронавірус, а головне – некомпетентна економічна політика. Друге, не треба вигадувати велосипеда. Візьміть, будь ласка, закон, який 3 роки тому ми зареєстрували в парламенті. Парламент проголосував в першому читанні, на жаль, ми не змогли його провести в цілому, який називається «Купуй українське, плати українцям», де пріоритет для національного виробника. Єдина можливість відновити економіку – це підтримувати національне виробництво. Ви кажете, що ви не можете через членство України в Світовій організації торгівлі провести цей закон. Сполучені Штати – члени Світової організації торгівлі. Закон «Купуй американське, плати американцям» діє в Америці з 1932 року. Дві ключові проблеми, які в результаті некомпетентної влади і накладення на це коронавірус ми сьогодні маємо – масове безробіття і масова бідність. Міністр соціальної політики визнала, 45% українців будуть за межею бідності, за прогнозами експертів. Кілька мільйонів українців... Так нам треба спросити у міністра, що робити. Кілька мільйонів українців залишилися без роботи, без зарплати. Яким чином влада вирішує ці проблеми? Ніяк. Вони приймають у парламенті закон, щоб виламувати двері до боржників за комунальні послуги. Замість того, щоб надати пряму субсидію тій сім'ї багатодітній, дітній, одинокій, пенсіонерам, які втратили можливість заробляти, втратили роботу і не можуть свою дитину прогодувати. Ви замість того, щоб виламувати двері, ви їм дайте продуктовий набір раз на тиждень, бо багато мільйонів сімей немає чого їсти, особливо старики. Замість того, щоб погрожувати їх виселити з квартири за борги, ви сплатіть їхні комунальні послуги, щоб енергетики, комунальщики отримали заробітну плату. Олег Валерійович, ми поняли. І ключове, я закінчу. А чому ключове в кінці, а не в тому, начале. Що запоминається останнє. І ключове. Ви розказуєте про ваші пріоритети, як відновлювати економіку. Ви протирічите самі собі. Як ви могли допустити підписання, прийняття закону 1210? Драконівський закон, який вбиває бізнес, вбиває економіку, робить платника податків апріорі винуватим, податківцям надає драконівські повноваження і будь-який чесний бізнес виганяє з країни. Ви чого, як матросов на амбразуру не лягли, щоб цей закон був заветований? Як ви можете в умовах, коли українська економіка в одному місці, як ви можете податки піднімати? Як ви можете виганяти з країни бізнес? Олег Валерійович, спасибо. Ви робите все навпаки, протилежне тому, що декларуєте. Тому вихід один. Треба міняти радикальну економічну політику, знижувати податки, дати повну свободу підприємництву, максимальні податкові стимули і дешеві доступні кредити і соціальний захист нужденних громадян. Цього соціального захисту сьогодні немає. Ви людей залишили один на один з проблемами. Особливо 2 мільйони людей з інвалідністю в Україні. Олег, чому Олег, ви не даєте можливості отримати ліки їм сьогодні, інсулінозалежним і всім іншим? Немає допомоги від держави. Ви не... дармоїди. Ні, подожди, це ви не на мене смотрите? Ні. Це я на вас дивлюся, що ви дармоїди. Ви не допомагаєте людям. Ви говорите про життя, а реальне життя зовсім інше.